Да. Доброго дня, шановні журналісти, шановні колеги. Яцина Олег Анатолійович, директор департаменту культури і туризму Харківська обласна державна адміністрація. На сьогоднішню прес-конференцію, ну, принаймні, як мені повідомили, я готовий вам доповісти про результати нашої діяльності. Потім, я так думаю, буде як режим там запитання-відповідь. Так, мабуть, да? Я просто перший раз. Хорошо. Добре. Почнемо з результатів. Почнемо, можливо, я трошечки повідомлю для преси нашу мережу, щоб ви мали уявлення, так? І тоді по блокам я розбив так, що у нас це загальні такі загальнодержавні заходи. Далі діяльність у нас іде там театрів, діяльність там кіноконцертних залів, бібліотек, охорона культурної спадщини і трошечки цифр таких загальних щодо стану культури в нашій області. Добре. Отже, про мережу наших культурних закладів. Значить, станом на перше півріччя 2015 року в Харківській області 1291 бібліотека різних відомств підпорядкування. Я не буду вже розшифровувати рівні підпорядкування, щоб не обтяжувати цифрами. 698 закладів культури, тобто клубних закладів, я маю на увазі, 4 вищих навчальних заклади першого рівня акредитації, 78 шкіл естетичного виховання, 5 театрів і 6 окремих суб'єктів закладів, які виконують різного роду функціональні направлення. Ну, припустимо, підвищення кваліфікації, організаційний методичний центр, театрально-концертний центр. Значить, який стан наших цих закладів? Трошечки цифр. Значить, кількість клубних формувань у закладах культури, про які я говорю, складає 4747 одиниць, де задіяні 65200 учасників. Тобто це може бути, це ті люди, які беруть участь в різного роду клубних формувань. Мова йде про різного роду кружки, мистецькі об'єднання по області в цілому. Значить, проведено культурно-мистецьких заходів загалом по області 88,3 тисячі, кількість відвідувачів складає близько 8 мільйонів. Це протягом минулого року цифри в нас такі загальні, узагальнюючі є. Далі, кількість аматорських колективів із званнями народний і зразковий. Нагадаю, що в нас аматорські колективи народні – це ті звання, які надається для дорослих, а зразкові – це ті колективи, які отримують звання, участь яких беруть діти. В цілому кількість таких колективів у нас 90. 55 колективів із званням народний, 22 із званнями зразковий. Протягом першого півріччя 2015 року нашими закладами культури було проведено ряд заходів. Я відмічу найбільш такі, як на мою думку, визначні заходи, найбільш такі актуальні, найбільш відомі. А саме, це зимовий сонцеворіт, всеукраїнський різдвяний фестиваль дитячої творчості, він проводився у нас нашим організаційно-методичним театрально-концертним центром. В цьому заході взяло участь 16 районів Харківської області. Далі. Регіональний фестиваль «Куркус» виконавців молодіжної естрадної пісні «Цвіт папороті» на базі Куп'янського району проводився. «Райдужний світ народних мелодій» на базі клубу селища Комсомольське Зміївського району. Дуже цікавий оригінальний такий етнофестиваль «Співочі тераси» в нас проводився з усиллями Краснокутської районної державної адміністрації, брали участь представники з кількох областей сусідніх, Сумська і Полтавська область. Причому це такий фестиваль, який передбачав модерністичний такий підхід в виконанні українських народних пісень. Етнорок, як ми говоримо. Далі. Дуже цікавий захід, також, я вважаю, це 14-й відкритий фестиваль традиційної народної культури «Крокове коло»,
який у нас проводився на базі організації методичного центру культури і мистецтва. В ньому взяло участь 23 фольклорні гурти, причому з різних регіонів. Правда, з регіонів, які поза Харківською областю, в зв'язку з тим, що люди боялися присилати дітей на цей фестиваль, він проходив в режимі такому електронному онлайн. Ну і я б ще відзначив всеукраїнський такий фестиваль-конкурс дитячих колективів народного танцю «Толока». Він також проходив у нас в Харкові на базі Палацу культури Червонозаводського району, і в ньому взяли участь близько 800 учасників. Також доволі знаменна така подія. Оце найбільш такі відомі, варті уваги наші фестивалі. Крім фестивалів, проводилися ще конкурси. Ну, нагадаю, що фестивалі і конкурс – це трошки різні речі. Да? Тобто конкурс передбачає елемент змагання, да? А фестиваль взагалі передбачає елемент виступу. Серед конкурсів, які проводилися в цьому півріччі, я б на перше місце поставив наші п'яті Дельфійські ігри Слобожанщини, які проходять у нас традиційно, «Надія, молодість, талант». Значить, в цих Дельфійських іграх змагання проходили в чотирьох номінаціях – музичне, театральне, образотворче і хореографічне мистецтво. І взяло участь, за нашими даними, 1700 учасників, ну, учні молодь. Далі. Вперше розпочато творчий проєкт «Новорічний серпанок» та «Весняний серпанок» за участі аматорських фольклорних колективів і театральних колективів області. Проводився він на базі і буде проводитися в подальшому на базі нашого театру для дітей та юнацтва. Ну, мабуть, відзначимо Харківське художнє училище, яке проводило п'яту виставку студентів та викладачів «Дарую майстерність». І найкращі роботи у нас були презентовані в нашій галереї обласній, називається «Мистецтво Слобожанщини», це територія Держпрому. Ну і, мабуть, всі ви знаєте, всі ви бачили доволі оригінальний, важливий такий захід, який в нас проводився обласним нашим організаційно-методичним центром, це «Візерунком стане рідний край». Суті зводилися до того, що кожен район вишивав територію, таку, робилася така спільна карта Харківської області, да, де кожен район робив вишивку, підбирали свої кольори, підбирали свою символіку, ту, яку вважають, те, чим гордиться кожен район. І була така зроблена, зшита величезна карта, вона в нас на Пушкінській якраз і презентації була, приїжджав голова обласної адміністрації. Я думаю, більшість з вас були і ви бачили цю роботу. Ну і тепер кілька слів про роботу театрів. Значить, прем'єри. Ну, передусім, ви розумієте, робота театру виливається в тому, що театр повинен давати якийсь новий продукт. Так? Новий продукт – це є що? Це театральні прем'єри. Що ми маємо по театру? Театр Харківський академічний російський драматичний театр імені Пушкіна. Нові прем'єри в нас які були? Це «Клінічний случай» і «Ніч Святого Валентина». У Харківському театрі для дітей та юнацтва «Уфті-туфті» і «Вся жизнь впереді». Харківський державний академічний театр «Ляльок» імені Афанасьєва поставив доволі шикарну прем'єру «Женітьба» по Гоголю, відому всім, я думаю, і «Айболіт». У Харківському державному академічному українському драматичному театрі імені Тараса Івановича Шевченка у нас йшло танго, а в Харківському театрі музичної комедії відбулася прем'єра концерту «Барви Слобожанщини», в якому були представлені значить, українська етнічна народна музика. Щоб я відзначив за цих особливо відзначив, які театри наші. Ну, передусім театр імені Шевченка. Вважаю, що він сьогодні працює доволі потужно. В кінці, правда, минулого року вони поставили «Антигону» в Нью-Йорку Януша Головацька, але слід відзначити, що з цією виставою театр їздив до Польщі, де робив презентацію доволі успішно, а також виступав у Києві, де також мав успіх.
всіх вистав. Далі, театр для дітей та юнацтва. Я б відзначив його роботу в сенсі того, що він брав участь у другому фестивалі українського театру в Польщі «Схід-Захід», це в Кракові проходило у нас, і в 16-му міжнародний фестиваль державного театру в місті Трабзон, Турція, їх туди запрошували, вони також з успіху там виступили, директор розповідав, що до Трабзона навіть прилітали учасники, представники уряду Туреччини, де з задоволенням дивилися вистави. Ну і, мабуть, ще я б відзначив нашу обласну філармонію. Обласна філармонія разом, до речі, з великим академічним слобожанським театром пісні та танцю наші були, виїздили за кордон, де представляли українське народне етнічне мистецтво, українську музику в кількох країнах, зокрема Португалія, Іспанія і Бельгія. Також доволі успішні були їхні виступи. Ну і, мабуть, не буду виділяти театри, але скажу з приємністю відзначу те, що всі наші театри так чи інакше були залучені і брали участь в різного роду акціях, які були присвячені оцим актуальним подіям війні, по суті, яка в нас іде на сході України. Тобто в чому це виражалося? Це виражалося а) в концертах, які давалися в нашому госпіталі, б) це виїзди, які здійснювалися безпосередньо в Луганської, Донецької областя, де також надавалися безкоштовні концерти для мешканців цих областей. Також проводилися благодійні внески наших театрів, да, спеціального фонду у нас є для цього. Перераховувалися на користь тих або інших воїнів АТО, і в тому числі, до речі, і для госпіталя, для покупки там відповідної апаратури. Тобто це робили всі, і мені це дуже приємно відзначити. Далі, музей. Ну, у нас загалом в Харківській області 115 музейних закладів. Ну, звичайно, музеї мають різну кількість фондів, різну потужність. Я б відзначив в першу чергу кілька таких музеїв, які доволі багато корисної справи зробили. Ну, почнемо, мабуть, з такого найбільшого музею в області, це наш Харківський історичний музей. Харківський історичний музей у нас проводив близько 30 різнороду тематичних виставок. Поступово змінюються експозиції, напрямок експозиції. Зокрема, зараз в даний момент працюється виділений окремий зал для того, щоб відкрити окрему цілу експозицію, присвячені оцих військовим діям, які ведуться у нас на сході України. Хоча, як можливо, хтось із вас був, невеличка, ну, скромна, скажімо так, але виставка була здійснена на другому поверсі Харківського історичного музею, також відповідної тематики, але ми вважаємо, що цього недостатньо, тому було директору було поставлено відповідне завдання зробити велику таку повноцінну виставку, присвячену от якраз боротьбі за державну цілісність України. Ну, можу відзначити, що наш історичний музей зробив також фотовиставку учасника Євромайдану Сергія Петренка, а також виставку, присвячену пам'яті нашому земляку, герою Євгена Котляру. Це також наш здобуток. Ну і то, крім того, Харківський історичний музей в цьому році отримав нарешті звання Миколи Сумцова, відомого на Слобожанщині, мабуть, одного з найвідоміших і найавторитетніших на сьогодні етнографічних музейних діячів. І також на базі музею проводяться науково-практичні такі конференції, за результатами якої видаються збірки. Оце такі основні досягнення. По нашому художньому музею, Харківський художній музей, ви знаєте, він один із найбагатших не тільки в Харківській області, зрозуміло, а в цілому в Україні. Загалом Харківський художній музей зараз системно і дуже активно, постійно проводить виставки художніх творів. Близько 35 виставок в цьому півріччі,
залучає інші заклади. Харківський художній музей також приємний значити, провів дуже таку потужну аукціон, такий потужний аукціон з продажу картини. Залучилися наш університет Каразіна, спілка художників України, кошти яких також були перераховані для бійцям із зони АТО. Ну і, мабуть, художній музей я б відмітив такий цікавий проєкт шедеври образотворчого мистецтва із колекції Харківського художнього музею, який проходить на базі каналу R1. Ну, мабуть, ви всі знаєте, що був ювілей Рєпіна, випущена відповідна марка і погашена ця марка. Також акція була, подія така в мистецькому світі, я вважаю, ну, яка була варта уваги. Далі. Ще одна у нас така болюча тема – це пам'ятки культурної спадщини. Значить, на території області в нас знаходиться 9570 пам'яток культурної спадщини. З них пам'яток археології – 6817, історії – 2691 і монументального мистецтва – 62 пам'ятки. Протягом 2014 року, що минув, і першого кварталу цього року, статус щойно виявлених об'єктів культурної спадщини отримали в нас 8 об'єктів, з них 3 археології, 5 історії і 1 монументальне мистецтво. Також відзначимо, що в нас проводиться постійна робота по оформленню відповідних договорів, як то вимагає закон про охорону культурної спадщини. Укладаються відповідні охоронні договори на пам'ятки культури з їхніми господарями. Але весь цей процес він доволі тривалий і має певні суперечності, які ми намагаємося якось так все ж таки подолати. Ці суперечності пов'язані з тим, що є певні законобіжності в законодавстві щодо, з одного боку, так звані закони про декомунізацію, які були нещодавно прийняті, да? А з іншого боку, закон про охорону культурної спадщини, зокрема, 22 стаття, яка передбачає навіть кримінальне покарання за знесення цих пам'яток. На жаль, ця суперечність ще до сьогодні не розв'язана, але ми намагаємось тут, так мовити, розумно підходити до цієї проблеми. У нас також при департаменті створена робоча група, яка займається цими вирішенням тих проблем, які постають у зв'язку з декомунізацією. Відбулося десь 2 тижні назад перше засідання, визначений перелік тих пам'яток, які, скажімо так, обов'язково підлягають демонтажу, визначена група пам'яток, які, ну, скажімо так, викликають певні суперечності. Перечислюю, що? Так, я ж кажу, визначена група, чи ми особисто нічого не зносимо. Я звертаю вашу увагу, з увагу преси, що зносити, ставити пам'ятки і так далі, ми цим не займаємося. Ми лише фіксуємо. А? Ви ж подаєте списки, що, ви определились, які будуть? Так, ми даємо це тільки рекомендуємо. Цим повинні, згідно законодавства, цим повинні займатися голови селищних, міських і так далі, мери. Ну, ми рекомендуємо більшість пам'ятників Леніну, які є в Харкові, Харківській області, а вони є майже в кожному населеному пункті. І, наприклад, пам'ятники Леніну, пам'ятники Енгельсу, пам'ятник Крупський, тобто от такого роду комуністичних діячів. Хоча є такі постаті, да, той же Масельський, припустимо, да, яка може викликати і викликає, як то кажуть, він то займав відповідні посади, да, з одного боку він він, так би мовити, підпадає, да, під визначення закону. Але з іншого боку, ми всі знаємо, що ця людина зробила, ну, великий внесок все ж таки в розвиток Харківщини, Харківської області. Тобто є такі от моменти. Конкретне число, скільки вже рекомендовано і скільки зараз? Близько 60.
в нас вже є ті, які вибрані для рекомендацій, але ж у нас ще буде засідання при обласній робочій групі, при обласній державній адміністрації, тобто вона повинна остаточно виносити рішення. А в нас там десь близько 60, ну близько 30, 28 у нас, здається, 28 у нас вже знесено. Знесено, там самовольно, не самовольно, але вже знесено. Ні, кримці. Кримці, тобто, але це дуже питання, ще раз повторю, питання дуже, я особисто, я займаю таку позицію, що до цього питання ставити треба дуже обережно. З одного боку, ми повинні розуміти, що ми ці комуністичну всю цю символіку безперечно повинні знімати, абсолютно правильно. Але тут є які нюанси, що треба це робити організовано і цивілізовано. Ну, в деяких місцях є, ну, скажімо, ти робив, я там виїжджаю на район, в деяких місцях голови там кажуть, там, що, ну, хай там трохи поки що постоїть, можливо, там. Тобто є якісь мінімальні такі, якісь особливості, якісь ситуації, ну, це на їх вже розсуд. Ми їх примушувати не можемо. Хоча законодавство там передбачає, да, певні терміни, ви знаєте, да, ні, тоді вже буде включатися інший механізм. Каких больше? 60, может быть, где-то больше скопления там получилось? Где-то уже снесли? Ні, вони, знаєте, вони якось так розкидано більш-менш рівномірно. Я так по пам'яті вам і не відмітив би якийсь район, який особливо так якось чимось відзначився в цьому плані. Так, ну, по бібліотекам, мабуть, скажу вам ще кілька слів. Ну, у нас Харківська обласна наукова бібліотека, та що на Короленка, біля бібліотеки Короленка знаходиться така, є головною центральною, значить, робота там проводиться досить активно, і я б визначив так два таких напрямки роботи. Це розширення, як скажемо так, розширення можливості щодо надання різного роду інтернет-послуг, це більш сучасно і більш необхідно. І я також би відзначив, що вперше за багато років почалося поповнення. Минулого року ми з Києва завезли там близько 100 тисяч книг, і цього року вже також відбулося поповнення, але вже централізовано з Києва було послано літературу, і приємно, що йде поповнення саме україномовної літератури, в тому числі сучасної, якої явно не вистачало минулі роки. Ну, також там проводяться заняття, майстер-класи по основам регулювання Вікіпедії. Вікіпедія, україномовна Вікіпедія, ви знаєте, у нас є такий варіант. Вона дещо слабкіша, ніж російськомовний варіант, але я думаю, з часом це буде виправлено. Ну і, мабуть, можна кілька слів сказати про обласну бібліотеку для юнацтва. Тут проведений другий щорічний ярмарок вишів. Це була в нас наймасштабніша така подія, в межах якої проводилась така профорієнтаційна робота, тобто допомога майбутнім студентам, да, скажімо, у вибору своєї професії, що також заслуговує на увагу. Також наші бібліотеки збирали і відправляли книги для в зону АТО і в зону, де на військові частини, де безпосередньо ведеться дія, а також в Український культурний центр в Краматорську, який там був заснований, і наші бібліотеки, організаційні методичні заклади, і працівники, до речі, департаменту в тому числі, також приносили книги. Ну, деякі видавництва долучилися, видавали нові книги, а дехто приносив просто свої книжки, ті, які мають більш-менш такий, ну, як сказати, зовнішній вигляд відповідний. Тому це також, я вважаю, важлива робота в сенсі тому, щоб трошечки піднімати той культурний рівень, який низький культурний рівень, який, на жаль, є в районах Донецької і Луганської областей. І туризм. Давайте ще кілька слів вам по туризму скажу. Значить,
По туризму, по-перше, зразу хотів би сказати, що ми не надаємо, ну, нас немає, ми не розвозимо, не проводимо екскурсії, тобто у нас для цього є приватні туристичні фірми, тобто ми безпосередньо такою роботою не займаємося. Там туристичний відділ, у нас там буквально кілька чоловік, наша робота зводиться до надання статистичної, ну, це статистика і організаційно-методична допомога. У нас існує туристичний інформаційний центр, ТІЦ, скорочений, який, власне, і працює в цьому напрямку. По туризму, що б я хотів відмінити? Ну, я б хотів би відзначити проєкт, який започаткував наш ТІЦ, це «Стежиною легенд Слобожанщини», можливо, хтось із вас і був на презентації цього проєкту. Мова йде про що? Про те, що іде збирання різного роду легенд Харкова і Харківської області. Різниця тематику легенди. Чи то це про походження села, чи то про якісь там особливості, і в тому числі Харкова, до речі, чи якогось там краю, чи якоїсь постаті історичної, минулої, і так далі, і так далі. Ці легенди збираються, сортуються, відбираються, процеси поповнення йде. Далі за результатами цих легенд буде, я сподіваюся, принаймні ми це плануємо, видамо спеціальну книгу. І на основі цих, те, що буде відібрано найцікавіше, передбачається також пропозиції по відкриття нових маршрутів. Крім того, наш ТІЦ активно працює, я вважаю, особливо останні десь з осені і до сьогодні по активізації так званого зеленого туризму. Особисто я, та я думаю, і деякі, можливо, журналісти, що тут присутні, ми навіть буквально нещодавно ми робили виїзд на дві садиби. Це Воронія Слободка, да, і Ордовка Нововодолазького району. Ну, Воронія Слободка для популяризації зеленого туризму, для надання певної допомоги. Ну, якщо Ордовська Слободка, там ще роботи ведуться і доволі грандіозні масштабні плани, то на цей Воронню Слободку ми приїхали, там уже, в принципі, як сказати, ну, база є, да? Є база, є будиночки, є певний набір послуг, який надається, і є перспективи. Там буде своя спеціалізація, як хто з вас був знає, це таке, би мовити, залучення, таке інтерактивне залучення бажаючих до сільськогосподарських робіт, до вирощування екологічно чистої продукції і так далі. До речі, якраз по зеленому туризму у нас була проведена велика така конференція і презентація, де були презентовані і Краснокутський, і Зміївський, Гомішанський ліси, я маю на увазі, парки, де розповідали, хто чим і як займається. Я думаю, мабуть, ви були і знаєте по цьому. Ну, єдина в нас, звичайно, в туризму на сьогодні болюча проблема залишається, це Шарівка, яка повинна бути передана на, скоріш за все, на баланс нашого туристично-інформаційного центру, але зараз створена робоча група, відбулося два засідання робочої групи, там дуже великі проблеми з документацією. Земля, нерухомість, там один власник, там другий власник, там третій власник, це все треба звести докупи, ми склали перелік документів, які треба, робоча група, які треба оформити. Вартість цих документів складає близько 3 мільйонів гривень. Де ці брати гроші? Звичайно, ці гроші ми можемо взяти тільки в бюджеті, обласному бюджеті. Ну, наскільки це все нам вдасться вирішити, я думаю, це вже питання найближчого майбутнього. Ну, можливо, можливо, давайте по питанням, тому що розповідати можна багато. Наш молодіжний академічний Слобожанський оркестр, ви знаєте, там у нас є проблема. Проблема в чому полягає? Перше, в колективі
існує так, дуже серйозні суперечності щодо роботи керівника цього колективу. Частина людей, в тому числі його засновник Гарі Артушевич, вкрай незадоволений тією політикою, яку проводить нинішній керівник. Вони зверталися до департаменту, зверталися в Київ і так далі, і так далі, і так далі. Ряд відомих майстрів, заслужених народних, в тому числі листи, яких в мене є, звертають увагу департаменту про те, що рівень цього оркестру є вкрай незадовільний. Ми проводили консультації, проводили зустрічі, і департамент висловив свою точку зору не продовжувати контракт з товаришем Куценка, але остаточне слово залишається не за департаментом, а за депутатами. Як депутати проголосують, так і буде. По філармонії, дякую за запитання, якраз по філармонії нам вдалося, як слово вибити, мабуть, не дуже коректно, але виграти один із грантів Мінрегіонполітики, який передбачає виділення коштів на філармонію, там близько більше 90 мільйонів, здається, якщо не помиляюсь. Я буквально на днях спілкувався з директором, він каже, роботи вже почалися, вже почали до них приїжджати там будівельники, задавати питання, шукати якусь там те чи інше, тобто документація і так далі. Тобто рух пішов. Ну, але безпосередньо це ж не департамент робив, ви самі розумієте, да? Значить, як я зрозумів, гроші вже не вести раніше, гроші вже пішли. Тому робота почалася. Тому дуже приємно, що нам вдалося, до речі, вирішити і це питання. Ну, наприклад, музей Репіна, роботи по реконструкції в Чугуєві, я маю на увазі, роботи по реконструкції виконані більше, ніж на 90%, гроші виділені, вже це все закінчується. Тому приємно відзначити, що в найближчий час він предстане перед нами, так сказати, в усій красі. Тим більше там ще в нас і художня галерея, ви знаєте, здійснюється поступова реконструкція в міру можливостей наявності коштів. Тому це якраз є позитивний приклад. Але ж ми не повинні забувати, що ці роботи взагалі лежать в зоні відповідальності місцевої адміністрації. Ну, наприклад, одна з пам'яток, яка в нас взята на охорону, це так званий Скіфський скит у Валківському районі, наприклад. Да? Ну, унікальна пам'ятка, підземний такий монастир, там проведені певні археологічні дослідження, незначні археологічні дослідження були проведені. Він має два яруси. Другий ярус, правда, засипаний, туди не можна проникнути, а має двох'ярусність, скоріше за все, принаймні, як Слобідська археологічна служба визначила. Має такі ознаки раннього християнства, різні символічні зображення, там місце, де, очевидно, могли там, може бальзамувалося, може лежилося тіло. Тобто я не можу тут точно все це сказати, тому що ця пам'ятка потребує подальшого дослідження. Наприклад, Харківське підземелля. Також ми взяли це на облік, ще одна пам'ятка. Ну, певна ділянка, ви знаєте, що під Харковом дуже велике розгалудження, підземні розгалудження, там частково вони в багатьох місцях засипані, а це така ж заслуга наша. Ми взяли, ми пішли на зустріч, ми поспілкувалися з відповідними людьми. Я маю на увазі тут і департамент, і передусім відповідна координаційна рада, яка існує при департаменті. І складається вона в переважній більшості не з працівників департаменту, це фахівці з різних галузей, в тому числі, до речі, і архітектури. Це та дільниця, вхід якої знаходиться в технікумі, під технікум будівельним технікумом. А скільки
Маєте на увазі... Ну, це питання не до мене. Я став керівником, і я приложу максимум зусиль, щоб це було зроблено. А що до мене було, то хай інші розбираються. Це не компетенція Департаменту культури і туризму. ХНАТОП – це заклад, який напряму підпорядкований Міністерству культури. Тому до нас вони прямого відношення ніякого не мають. Ні фінансово, ні адміністративно. Але, звичайно, не дивлячись на це, ми провели зустріч у нас в департаменті. Я, правда, був у відпустці, це моя заступниця моя проводила. Тобто були там окреслені певні проблемні питання. Більше я знаю, що в колективі ця проблема стоїть, тому ми плануємо ще, не дивлячись на те, що це, так би мовити, не наш суб'єкт, ми плануємо ще найближчим часом також провести зустріч, спробувати знайти якісь, як сказати, ну, такі варіанти вирішення. Тому що, знаєте, ну, я не буду зараз всі, так сказати, подробиці розповідати, але там справа далеко, ну, ну, далека не чорно-біла, скажімо так. Тобто є проблеми і з тієї сторони. І тому їх, безперечно, треба вивчати. В зв'язку з тим, що цей заклад знаходиться все ж таки на території нашої області, департамент, безперечно, вже, так би мовити, ну, бере додатково на себе ці по можливості якось сприяти вирішенню цього конфлікту. Ви сказали, відповідаючи на вопрос про Слобожанський оркестр, що річ йде о новому руководителі. Звісно ли вам о тому, що так, мені відомо. Мені відомо, що він мені відомо, але як ця інформація поки що як усна йде, да? А треба що? Папірець. Тобто, коли ця згода буде надана, я спілкувався з цього приводу вже із людьми, які з ними спілкуються. І я думаю, не тільки я, а будь-всі харків'яни, ну більшість харків'ян сприймуть це з великим задоволенням, і наш молодіжний оркестр підніметься дійсно на вищий рівень, і ми будемо, я думаю, всі задоволені його роботою. Значить ли це, що при проведенні конкурсу Кирил Карабіс буде мати яке преимущество в творчому плані в глазах приймаючої рішення комісії? Ну, по-перше, компетенція ця лежить на обласній раді, а не на нас. Ми можемо лише рекомендувати або не рекомендувати. Готові ли ви будете рекомендувати Кирила Карабіса на... Готовий буду. Для так. Этого нужно його письменне согласие. Ну, звичайно. Ну, якось... Направлене в адрес кого? В департаменту. Спасибо. Будь ласка. Ну що ж, якщо більше питань немає, будемо закінчувати. Спасибо вам большое. Дякую всім також.